Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну. Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Ми дбаємо про комфорт кожної родини. «Сатурн» – для дому на довгі роки. Вітаю вас на нашій кухні. Я люблю готувати смачно, швидко і корисно, і хочу навчити цьому вас. Щоранку в ефірі телеканалу «Ера» страву, що не вимагають багато зусиль та часу. А головне – мої маленькі секрети, які перетворюють звичайні продукти на смакоту. Сьогодні ми приготуємо курку на солі. Для цього нам знадобляться 1 курка, 1 кілограм солі, мелений лавровий лист, чорний мелений перець. Для початку я займусь такою не зовсім жіночою справою і розіб'ю кам'яну сіль. Усім відомо, що під час зберігання вона легко вбирає в себе вологу, а тому перетворюється на цеглинку. Це чоловіки думають лише, що вони вміють впоратися з молоточком. Насправді, в хорошої господині теж має бути такий прибор. Далі висипаємо сіль просто на деко, нічим не застеляючи. І для цієї страви я раджу вам використовувати невелике деко, щоб шар солі був як мінімум 0,5 сантиметра. А я візьму ось таку гарну курочку. У мене вона приблизно розміром десь до 2 кілограмів. Масаж її робити не обов'язково, маринуватися довго вона не має, а от надрізи потребує. Точніше, розріз вздовж кіля. Ось так, щоб не пошкодити грудку. Шукаємо ножем кісточку і гарно-гарно прорізаємо. Я раджу вам завжди перед приготуванням і ще раз гарно продивитися птицю, щоб на ній не було залишків пір'я. Особливо, якщо ви любите поїдати апетитну скоринку. А це саме те, що ми отримуємо в кінці приготування курки на солі. Після цього наша курочка потребує спецій, трішечки лаврового листа. Якщо у вас на кухні немає меленого лаврового листа, можете подрібнити його в блендері або в ступці. І ще курочка любить чорний мелений перець. Хоча, як на мене, ви можете експериментувати і використати навіть суміш різних трав. Від цього смак курки лише покращиться. Це таке універсальне м'ясо, яке не виридує, коли поряд з ним є інші трав'яні сусіди. Усе. Відправляємо курочку на деко. І намагаємося її розкрити. Солити додатково зверху ми її не будемо, так як курка під час приготування вбере достатньо солі для гарного смаку. Відправляємо курочку в уже попередньо прогріту піч до 180 градусів. Десь на 1 годину. Сатурн для дому на довгі роки. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для курки на солі. 1 курка, 1 кілограм солі, мелений лавровий лист, чорний мелений перець. Яка гарна, апетитна курочка з гарною скоринкою у нас вийшла всього за годину. Така страва стане окрасою не лише повсякденного столу, а й обов'язково святкового. Особливо, якщо ви хочете вразити своїх гостей свіжо приготовленим м'ясом. Тим паче, що дуже легко прорахувати час подачі страви на стіл. В будні дні і на свята вам до столу смакота! Намагайтесь відтворити в реальному житті. Побачимось на нашій кухні! Ми дбаємо про комфорт кожної родини. «Сатурн» – для дому на довгі роки. Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.